Талант – це унікальний дар, даний людині Богом чи успадкований від батьків. Це уміння робити щось особливо, майстерно, філігранно та краще від інших. Психологи стверджують, що немає неталановитих людей. Потрібно тільки вчасно виявити і розвинути обдарування. І тоді неодмінно людина почуватиметься щасливою. Саме так почувалися наші талановиті студенти на щорічному обласному проєкті «Наша єдина студентська родина», бо їх виступ в усіх епізодах був найкращим. Тож давайте ще раз привітаємо переможців бурхливими оплесками. Цей настрій ейфорії передався і нашим сьогоднішнім конкурсантам. А ви, шановні вболівальники, підтримуйте учасників та насолоджуйтесь цим феєричним шоу першокурсників. Відпочивайте та заряджайтеся позитивом разом з нами! Учасники будуть представляти свої мистецькі можливості в різних номінаціях. Вокал, хореографія, театральне, декламаторське мистецтво, а також номінації «Ведучі». А почнемо ми традиційно з представлення нашого поважного журі. Тож давайте знайомитись! Художній керівник народного фольклорного ансамблю «Яворинна» та студентського народного хору «Явір» Євген Московка. Кращий студент творчої особистість Полтавщини 2018, фіналіст студентського голосу Полтави 2017, переможець конкурсу «Поет має талант 2016, незамінний вокаліст університету Андрій Носик. Кращий студент, громадський діяч Полтавщини 2018, фіналістка студентського голосу Полтави 2017, голова студентської ради університету Марина Негода. Екс-голова студентської ради університету, без п'яти хвилин магістр з готельно-ресторанної справи Олександр Ніколаївський. Керівник колективу естрадно-спортивного танцю «Екстрім», майстер спорту зі спортивної гімнастики Наталія Новицька. Студентський омбудсмен-поет Василь Карманенко. Голова конкурсу, проректор університет Олександр Манджура. Оцінювання конкурсантів номінації здійснюється за п'ятибаловою системою. Переможці визначаються за сумою балів, які виставили члени журі. Шановні глядачі, лише один учасник отримує диплом глядацьких симпатій. Хто це буде, вирішувати саме вам, а критерієм цьому будуть ваші бурхливі оплески. А зараз давайте привітаємо наших спонсорів. Концерт-хол «Віла Крокодила», найкращі групи, артисти, живий звук, масштабні клубні вечірки. Вибір за вами. Ігрове кафе «Сіті Плей», настольні ігри, смачні кальяни, різноманітні напої. Затишне місце, де можна гарно відпочити з друзями. Місцева кав'ярня, найкраща кава України. «Піцца Кет» – це піцерія гарного настрою, замовлення піци миттєво, доставка цілодобово. Салон-перукарня «Desert Rose», яка надає всі види перукарських послуг і знаходиться навпроти нашого університету. Тому, якщо у вас обмаль часу, легко все встигнути і повернутися в поет оновленими. «Desert Rose» – ваша перукарня! Творче об'єднання квест-проєкт «Ізоляція». Хочете зіграти? Будь ласка! Кожна квест-кімната унікальна по своєму стилю, а загадки в цих локаціях не повторюються між собою.
Всеукраїнська мережа соціальних магазинів «Аврора». Її мета – надати кожному клієнтові будь-який товар за найнижчою ціною. А починаємо сьогоднішнє свято вже також традиційно виступом переможця минулорічного конкурсу. Тож зустрічайте! Вас вітає учасниця студентського голосу Полтавщини 2017 та 2018 Юлія Краснощок! Я тебе чекала, я ночей не спала, серцем відчувала те, що ти не будеш більше мій. Начебто впустила, щастя загубила, не зуміла я вогонь твій в серці зберегти. Не шукай, конкурсантів, ведучих Інституту економіки, управління та інформаційних технологій Коломойця Івана та Гоптвеницю Катерину. Зустрічайте! Добрий день усім присутнім у цій залі! Доброго святкового дня! Катю, а яке ж свято сьогодні? Ваню, невже ти не знаєш, що для першокурсників поет має талант – це справжнє свято? Так, дійсно, саме завдяки підготовці до дебюту першокурсника та його підсумковому етапу «Поет має талант» студенти познайомилися ближче, подружилися незалежно від того, на яких факультетах і спеціальностях вони навчаються. Дійсно.
Дружба зі студентською лавою є найвірнішою і найміцнішою, а перша студентська любов – найчистішою і красивою. А конкурсантка, яка зараз вийде на цю сцену, є учасницею та переможницею багатьох районних, міських та всеукраїнських конкурсів. Але в «Поет має талант» бере участь уперше. Логічно, бо вона першокурсниця. На сцені студентка харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу Катерина Семергей. Зустрічайте! Спасибо. Сучасний танець, він може бути абсолютно вільним і непередбачуваним, але він не позбавлений естетики рухів і прямування певним танцювальним законам. Наступна група студентів, які вийдуть на цю сцену, просто вразила всіх своєю згуртованістю та наполегливістю. Зустрічайте збірна команди факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. О-о-о-о!
mami y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Жити будеш, бо твої таланти золоті ростуть. Наші квіти красні, першокурсники на твоєму полі вже цвітуть. І на сцену ми запрошуємо студентку факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу Наталію Мироненко. Зустрічайте! Much pressure, why so loud? If you don't like my sound, you can turn it down. I got it all, and I walk it alone. I feel bad, I look good when I clown. I'm ferocious, precocious, I get brigadocious. I'm gonna stop, I love the view from the top. You talk to blah, blah, zit, la, la, zit, rah, rah, shit. And I'm so done, I'm so over it. Sometimes I mess up, I F up, I hit and miss. But it's okay, I'm cool with it. I still fall on my face sometimes. And I can't get inside the lines. Cause I'm perfectly incomplete. I'm still rocking on my masterpiece. And I wanna get with the grace. Gotta way to go, but it's yours away. You can't see the best of me. I'm still rocking on my masterpiece tonight. Oh, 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 oh. Don't come out, don't matter. Don't come out, don't mind. If you don't catch where I'm from, then I leave you behind. Don't need the flame. You talk to blah, blah, zit, la, la, zit, rah, rah, shit. Always it punches to take the hits. Sometimes I mess up, I F up, I swing and miss. But it's okay, I'm cool with it. I still fall on my face sometimes. And I can't kill it inside the lines. Cause I'm perfectly incomplete. I'm still rocking on my masterpiece tonight. I
besides a lying scars. I'm perfectly incomplete. I'm still working on my masterpiece. Masterpiece, masterpiece, yeah. Він одночасно і веселий, і спокійний, добре танцює, а ще краще співає. А в університетську родину влився так швидко, неначе був тут завжди. На сцені почувається, як риба у воді. Тому вже став дипломантом студентського голосу Полтавщини 2018. А ще в нього закохалася вже добра частина студентської слабкої статі. Зустрічайте студента Інституту економіки, управління та інформаційних технологій Іщенка Миколу. Вновь і вновь.
рассказал бы я о всех своих мечтах. И словно белый снег растаял на твоих губах. Ты расскажи мне про любовь свою. Ты расскажи мне про печаль свою. Ты покажи мне путь, где я тебя найду. Я расскажу тебе о том, как я касается земли. Там под закатом мы с тобою быть могли. Там рассказал бы я о всех своих мечтах. И словно белый снег растаял на твоих губах. Ты расскажи мне про любовь свою. Одвічний вальс. Його не тільки танцюють, його грають. Вже понад 3 століття він не старіє. Щось є в цьому танці таке незвичне, захоплююче, що підкорює різних людей, складу життя і віку. Придивіться уважніше. На сцені студенти факультету товарознавства, торгмаркетингу Наталія Луценко та Ярослав Заєць.
Красива пара. Мабуть, закохані. Ваню, ти про що? Чи про кого? Про наших наступних конкурсантів. Та ні, це просто талановитий дует, який навчається в різних групах. Але їх об'єднує любов до музики, до пісні. Знаю, вони вже за цей короткий проміжок часу встигли проявити себе як напівфіналісти студентського голосу Полтави-2018, учасники обласного проєкту «Наша єдина студентська родина», учасники всеукраїнського конкурсу «Фабрика талантів». Тож вітайте оплесками студентів факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу Аліну Мукомил та Володимира Миха! Тільки тобі, як здавалося востаннє, рута цвіте, як у небі неосяжні гасли зорі, якби я міг згадати все. Тобі видно сонце й небо, і більше хай нарвей серед сотень очей. Норвей, Норлай, я лише твоїм відкриваю свій вічай, свій вічай, свій вічай. Досі не здійснену мрію із моїх снів. Наче всі дороги світу стали твої, а я навіть обрідляний. Хай нарвей ти найкращий з людей. Норвей, Норлай, я тобі винна, сонце й небо, і більше хай Норвей, і серед сотень очей. Норвей, Норлай, я лише твоїм відкриваю свій вічай, свій вічай, свій вічай. Талановиті такі наші студенти. І це тільки початок. Ну а ми продовжуємо знайомство з тим, що вдається не кожному. Це поезія. Так, поезія – це завжди неповторність. Вона часто дуже сувора і мужня, часто категорична і безкомпромісна, яка не прощає того, чого простити не можна чи забути. І все ж таки, це поезія. І на сцену я запрошую поетичну натуру з Інституту економіки, управління та інформаційних технологій Віталіну Сербін. Зустрічайте оплесками! Наснився мені чотирнацький базар.
під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене», сказала вона неохоче. «А може й візьму, ти собі затям», сказала вона суворо. «За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська – наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці». Дякую. Затихнув гомін. В залі згасло світло, і враз заполонивши всі чуття, розсунулась завіса. І розквітло життя, мов казка, і казка, мов життя. А на сцені учасники народного аматорського театру «Рандеву». Thank you.
апрелем простужен был твоим смертельным оружием. Видимо, сам я себя убил. Душа летела над лужами, но не апрелем простужен был твоим смертельным оружием. Видимо, сам я себя убил. Душа летела над лужами, но не апрелем простужен был твоим смертельным оружием. Видимо, сам я себя убил. Душа летела. Дякуємо учасникам Народного театру «Рандеву». Дякуємо Івану та Катерині як ведучим. А у нас цікава інформація. З ініціативи студентської ради університету було проведено інтернет-голосування по визначенню кращих з кращих студентів-поет. На голосування було представлено найдостойніші кандидатури у різних номінаціях. І от сьогодні ми маємо результат. У номінації «Кращий голос поет» диплом вручає керівник Центру мистецтв і дозвілля Наталя Володимирівна Тютюнник. Добрий день всім. Ви знаєте, у минулому році, коли я вручала в цій номінації і диплом, і кубок, у мене не було сумнівів. Це була перемога Марини Негоди, і всі зі мною погодяться, мабуть, да? А от в цьому році всі три претенденти, ну, заслуговують на перемогу, вони рівноцінні. Аня Чернега, Ілона Силенко навчаються тільки на другому курсі, але ні єдиний захід в університеті, культурно-масовий, я маю на увазі, не пройшов без їх участі. Вони брали участь в усіх міських, обласних конкурсах і перемагали, безумовно. Третій претендент, він пише сам музику, він пише вірші, він їх читає, співає. Ну, взагалі, це неординарна особистість, ви знаєте, це Вадим Піхуля. Ну, а хто став переможцем, давайте подивимося, я сама не знаю. Молодці. Ну, молодці. Значить, у номінації «Кращий голос-поет» перемога дістається Анні Чернезі. Для вручення диплому переможця у номінації «Зірка театру» на сцену запрошуємо керівника Народного аматорського театру «Рандеву» Лілію Анатоліївну Ракецьку. Інтригуюче. У нас в останнє время в Центре мистецтва дозвілля произошло слияние, и это очень радует. Сейчас, когда мы подаем на номинации, мы не знаем, он танцор, он актер или вокалист. У нас, мне кажется, сейчас танцоры охореографились, а вокалисты оттанцевались, да, и танцоры обактерились, если можно так сказать, да. И я сегодня очень рада, что победитель, который мог бы занять не одну номинацию, получил именно номинацию «Найкращий театрал», и это Игорь Субота. «Моє життя» кубок переможця вручає керівник колективу естрадно-спортивного танцю «Екстрім» Наталя Анатоліївна Новицька. Здравствуйте всім. Ну що, мої дорогі дівчатки, мої любимі дівчатки, мой любимый «Екстрім». Я горжусь каждой из вас. Я люблю каждую из вас, независимо от того, кто из вас победил.
Я знаю, насколько вы талантливы, насколько вы работоспособны и чего стоит победа каждой из вас. Это победа всего коллектива «Экстрим». Люблю вас очень. И кращий танцівник Булейка Полина. Залишитися, бо ви вручаєте нагороду у номінації «Кращий спортсмен». Продовжую гордитися успіхами кафедри. Лучші спортсмени, ви лідери, ви настоящі лідери. Ви дуже багато працюєте, дуже багато трудитесь. Вы всегда находитесь в спортивном зале, соответственно, в хорошей форме. Я всех призываю заниматься физической культурой, заниматься спортом и получать свои призы, получать свои победы над самими собой. Итак, победу получает Ярич Кристина, член сборной команды по баскетболу. Кристина, где? К сожалению, я знаю, что сейчас идут соревнования, поэтому обязательно передам Кристине. Всем большое спасибо за голосование. У номінації «Мозок року» нагороду вручає проректор з наукової роботи Сергій Володимирович Гаркуша. Добрий день, шановні студенти. Я ось дивлюсь, коли вся Україна обговорює можливість перенесення виборів, то в поет вибори відбуваються вчасно, і це раде. Дійсно, «Мозок року» – це така номінація достатньо цікава, тому що тут враховується достатньо велика кількість факторів, і один з цих факторів – це якраз тяга до наукової роботи. Наукова робота в Україні може оцінюватися за різноманітними напрямками, експертними відповідями і так далі, перемогою в різноманітних номінаціях, але ніхто краще оцінити наукову роботу студента, ніж самі студенти, не може. І тому ваш вибір, дивимось, хто в даному випадку отримує дану перемогу даній номінації, а саме Клімова Вікторія. Вручення нагороди у номінації «Старт року» на сцену запрошуємо голову студентської ради поет Марину Негоду. Всім доброго дня. Знаєте, що б хотілося б сказати? Дійсно, така номінація «Старт року». Щоб ви розуміли, це студенти першого курсу. Як сьогодні вже неодноразово лунала фраза, що дійсно цього року перший курс в нашому університеті надзвичайно яскравий, драйвовий та емоційний на всі 100%. Сьогодні ми спостерігаємо таке шоу, де дійсно беруть участь студенти першого курсу. Я впевнена, ви самі переконаєтесь на власні очі сьогодні, що студенти цього року, взагалі всі наші студенти найяскравіші та найкращі, і в цьому році ці студенти це довели. Номінація «Старт року». Я дуже задоволена, що цього року студенти обрали саме Полтавський університет економіки і торгівлі. Адже моя найулюбленіша фраза, що це гарна платформа для розвитку та для старту нас, як дійсно лідерів та людей, котрі будуть самі становити своє життя. Тож, в номінації «Старт року» перемогу отримав Іщенко Микола. Ваші оплески. На першому місці. Лечу комета, где это светит моя звезда, мы будем вместе. Пока идет игра, никто не знает, что будет дальше.
номінації «Кращий громадський діяч» нагороду переможцю вручає проректор з науково-педагогічної роботи Олександр Васильович Манджура. Доброго дня, шановні друзі. Ну, дуже приємно вручати цю номінацію, оскільки, продовжуючи логіку, да, найкращий науковець, найкращий вокаліст, а найкращий громадський діяч, можна сказати, і просто гарна людина до всіх тих якостей, які перераховані були раніше. От, тому дуже інтригуюча номінація, і я думаю, ви з нетерпінням очікуєте, що найкращим переможцем в номінації «Громадський діяч» стала Марина Негода. The Best International Student нагороду вручає декан по роботі з іноземними студентами Марина Миколаївна Іванікова. Добрый день всем. Очень тяжело быть иностранным студентом в нашей стране, в любой другой стране, но в нашем университете иностранным студентам очень легко быть, потому что у нас нет иностранных студентов. У нас есть все студенты, наши студенты, поэт. И в номинации «The Best International Student» награду получает студент специальности международная экономика Аду Бенджамин. Это студент, который написал книгу. Бенджамин, please, we are waiting for you. Это студент, который написал книгу о своей стране и о нашей стране. Поэтому он не иностранный, но он the best. Ще раз наших переможців, а наше шоу продовжується. І зараз настала черга показати себе на цій сцені у якості ведучих наступним конкурсантам. І до мікрофонів я запрошую студентів факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу Ольхову Анну та золотаря Руслана. Зустрічайте! Доброго дня, дорогі друзі! Рада вітаю вас в цей осінній день, хоча за вікном вже зима. Але це не зупиняє нас, і ми продовжуємо представляти конкурсантів шоу «Поет має талант 2018». Руслан, а ти знаєш, що таке флешмоб? Безумовно, я читаю Вікіпедію. Флешмоб – це рухомий натовп, юрба, це несподівана група людей, яка... Вибачаюсь. Дякую за підтримку. Безумовно, звичайно. Флешмоб – це рухомий натовп. Юрба – це несподівана поява людей в заздалегідь запланованому місці. Після закінчення запланованої акції її учасники розчиняються в групі перехожих людей, що й викликає ефект раптовості. О, який ти розумний. Але студенти, які з'являться зараз на цій сцені, ні в якій запланованій акції не беруть участь і не збираються розчинятися у натовпі. Просто вони подарують нам хвилини позитиву і заряд гарного настрою. Зустрічайте! На сцені студенти Інституту економіки, управління та інформаційних технологій. Група ФІЛ-11. Дай мне ударных!
Це не просто ноти та слова, це справжня музична історія з життя. А з якою насолодою ми сприймаємо пісні про кохання? Скільки їх? Море. Вони вібрали у себе всю розмаїття почуттів, усю таємничість і глибину людської душі. А свою пісенну історію кохання вам подарує студентка факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу Тетяна Балюра. Зустрічайте! Обіцяв мені все на землі, шуби, машини і шмотки нові. Але коли все до справи дійшло, ти влаштував мені вечір бістро. Гори мені золоті обіцяв, але одні чупа-чуп ситупляв. Ти був солодкий і навіть терпкий, але для мене занадто скупий.
Наступна учасниця конкурсу просто закохана в поезію. Пропускаючи через душу кожне слово, вона наче проходить життєвий шлях свого ліричного героя. Свою поетичну майстерність вам дарує студентка факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу Маргарита Бутрименко. Зима – это время, когда утонуть хочется жутко в горячем чае. Когда от сомнений труднее заснуть, зато легче податься печали. И зимой, когда стены приелись серой краской за двери маня, собери всю свою смелость и жди меня на краю февраля. Я приду. Я приду, если хочешь, ведь достаточно пролито слез. Нас запомнят пророкшие ночи под безмолвным мерцанием звезд, что тревожит душевный покой мягким голосом, голосом свыше. Я спасу тебя. Я спасу тебя вновь. Я спасу тебя вновь, слышишь? Ведь то, о чем столько сказано слов, однажды может случиться и с нами. Впусти тех, кто вернуться готов. Прости тех, кто тебя оставил. И с тобой, понимаешь, скучать не буду. По коридорам и шумным соседям. И вместо того, чтобы ждать здесь чуда, давай навсегда отсюда уедем. Танець – один з найпрекрасніших видів мистецтва. Це вираження емоцій, почуттів, думок за допомогою музики, пластики, жестів, ритмічних рухів. Танок передає глядачам всю пристрасть виконавця і автора твору, всю енергію і навіть внутрішній світ. На сцені студенти факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу Вікторія Латиш та Олекса Щурдунець. From above, I'm not there.
Втомлене місто хоче спочити, і люди сідають у теплі трамваї. Усі такі схожі, але тільки не ти. Це слова з пісні наступної конкурсантки. Вона дійсно не схожа на інших. Тендітна, мрійлива, лірична. На сцені студентка інституту конкурсантка. На сцені студентка Інституту економіки, управління та інформаційних технологій Людмила Філоненко. Можна читати по-різному, але так, щоб за душу взяло, не кожен зможе. Так, але на сцені зараз з'явиться дівчина, яка добре знається на декламаторському мистецтві. Зустрічайте, студентка Інституту економіки, управління та інформаційних технологій Марія Голік. Годинник набиває свій ритм, вже зовсім спливає час. Тебе мені дещо бракує, лиш фото нагадує нас. Я не знаю, чи правдива теорія, що час лікує. Знаю тільки, що з часом
серце менш нервує. Співай мені свої особливі пісні, розкриваючи всі таємні карти і шляхи. Давай кричати з тобою, щоб почув увесь світ, щоб наші крики були голосні, щоб це був найкращий тимчасовий політ. Я, як завжди, буду хворіти, перебираючи струни твоєї душі, намагатимусь зіграти улюблену пісню. Засинаючи, на мене будуть дивитись очі чужі. Буду тобі щось невиразне казати, підбираючи з цієї пісні найпривабливіші рядки. Мої дельфіни всередині, що несуть в собі правду і мир, що тобі не набридли, ти у них цінний пасажир, що пропливає поміж сірих нудних квартир. Усі їх розкази вони мені в коси вплітають, твої думки зводять мости. Я так люблю, коли чорне з білим мішають, коли не ховають природної простоти. Що може бути краще такої краси? А ми продовжуємо наш шоу-конкурс. І зараз на сцену я запрошую наступних конкурсантів-ведучих. Студентів факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу Дудку Єлизавету та Бобровника Максима. Зустрічайте! Привіт всім, хто зібрався у цій святковій залі. Знаєш, Ліза, якось страшнувато стояти тут у ролі конкурсантів. Максим, розслабся. Дивись, яка доброзичлива публіка сьогодні. Дуже добре всім аплодують. Щодо оплесків, шановні глядачі, нагадую, що саме ви вирішуєте, хто отримає диплом глядацьких симпатій. Тож не шкодуйте долонь, аплодуйте! Максим, а ти знаєш, що означає ім'я Мустафа? Ні. А я знаю, це обраний. Безумовно, це стосується і нашого наступного конкурсанта. Адже за результатами дебюту першокурсника, він був обраний для участі у «Поет має талант». Зустрічайте студент Інституту економіки, управління та інформаційних технологій Мустафа Олзбек. Наступна конкурсантка встигла за такий короткий час полюбити наш універ так, що написала навіть про нього вірші. Дійсно, вона талановита, вона закохана в поезію, вона автор і декламатор. Зустрічайте студентку факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу Анну Ульхову. Ми всі вступили до поету, дороги успіху, вершин. Піти ми також зможемо до квартету і шлях свій розпочати із низин. Можливість дійсно саморозвиватись дається в рідних стінах кожному із нас. Найголовніше зараз не здаватись, адже прийшов вже наш зірковий час. Художники, письменники, поети – кого тільки немає з вами тут, в нас найталановитіші студенти, котрі обрали правильний маршрут. В майбутньому ми лідери у справі, тож страхи будемо разом відганяти. І навіть коли будемо неправі, продовжимо ту ціль нас доганяти. Поет – це найдружніша є сім'я, яка сьогодні вас усіх вітає. І не жалкую, що є членом я, адже потенціал кожного із нас вона пізнає. Підтримаємо учасницю гучними оплесками! І знову на цій сцені студенти факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу. Саме вони спробують заохотити вас до танцю, розвеселити та підняти настрій. На сцені група – збірна команда першокурсників факультету ТТМ. Вітаємо! Музика.
Наступна конкурсантка має шикарний народний голос, і вона вже встигла взяти участь у концертній програмі до Дня захисника України. Але сьогодні вона покаже себе зовсім в іншому амплуа. Зустрічайте студентку Інституту економіки, управління та інформаційних технологій Валерію Рахманову. Зустрічаємо! Yeah.
Темп – досить молодий напрямок у сучасній хореографії. Цей стиль вибрав в себе і класичну хореографію, джаз-модерн, йогу та інші мистецтва руху. Контемп – це танець поза часом і простором. Це легкі і виразні рухи, танець, в якому тіло говорить само за себе. Це свобода. Зустрічайте вільну в танці студентку Інституту економіки, управління та інформаційних технологій Віталіну Сербін. Die.
своїми оплесками. Зараз вийде на сцену, просто розірвав зал в палаці «Дозвілля Листопад» на обласному проєкті «Наша єдина студентська родина». Незважаючи на те, що склався буквально за 5 хвилин, хореографію поставили за 20 хвилин, а репетицій було всього-навсього 2 дні. Що з цього вийшло, оцінювати журі і вам. Наші шановні глядачі, зустрічайте збірна танцювальна команда «На розхват». Не выходили за рамки танцев, и как ни крути, мы улетим на разных. Я туда, где рассвет, куда ты не ясно. Бармен повторит мне камикадзе. Я буду эту ночь тратить на всех подряд. Смотри, как купюры горят сквозь неоновый дождь. Вижу, ты здесь одна, мне об этом говорит твой взгляд. Ты меня замечала несколько лет. Почему ты намекаешь вместе гореть? Я тает дым сигарет. Ты меня не замечала несколько лет. Теперь ты кричишь, ей, ей, ей.
Переможниця студентського голосу Полтавщини 2018, заядла КВНщиця, невпинна танцівниця, неперевершена співачка і взагалі неординарна особистість. Це характеристика тієї, про кого я думаю? Так, це Ніколь Окуа! Зустрічайте на сцені! Виступили, всі конкурсанти показали, на що вони здатні. І зараз прийшов час підбити підсумки сьогоднішнього шоу-конкурсу. А поки будуть вестись підрахунки балів і визначатимуться переможці, для вас, шановні глядачі, святковий подарунок від члена журі. Свою майстерність вам дарує Андрій Носик. Зустрічайте! О. Oh.
I do, I believe that one day I will be where I was, right there, right next to you. It's hard, the day just seems so dark. The moon, the stars are nothing without you. Your touch, your skin, where do I begin? No words can explain the way I'm missing you. The night, this emptiness, this hole that I'm inside. These tears, they tell them on story. Told me not to cry when you were gone. Can I lay by your side, next to you? Care of you. And I don't wanna be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? Who's to say you won't hear me? Whoa, this hurt that I've been through. I'm missing you like crazy. You told me not to cry when you were gone. But the feeling's overwhelming, it's much too strong. Can I lay by your side, next to you, to you, yeah, and make sure you're all right? I'll take care of you. Настав вирішальний момент. Під ваші бурхливі оплески я запрошую усіх учасників нашого шоу-конкурсу «Поет має талант 2018. Участь у шоу-конкурсі «Поет має талант 2018» подяки вручаються Катерині Самаргей. Катерині Самаргей ще раз. Підтримуємо облесками. Танцювальній команді
факультету харчових технологій, готельно-ресторану та туристичного бізнесу. Танцювальна команда. Подяка вручається Наталії Мироненко. «2018». Подяки вручаються Народному аматорському театру «Рандеву». Групі «Філ-11». Подяка вручається Тетяні Балюрі. За участь у шоу-конкурсі подяка вручається групі Т-11. Ані Йосипенко. Намітає льод, пусть тепер нас ніхто не найдет. Ми промокнем під дождем. И сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед. Пусть теперь нас никто не найдет. Подяка вручается Виктории Латыш. Can't touch this. Людмиле Филоненко. У конкурсі подяка вручається Марії Голік. Подяка вручається Анні Ульховій. Подяка вручається танцювальній команді факультету ТМ-1. Миленький мой, я горю, я вся во вкусі. Рядом з тобою, я як бабочка порхаю над всім. І все без проблем. Подяка надається Валерії Рахмановій. Подяка надається Івані Лисенко. А где твой Порш? Порш, Порш. А где твой Порш? Порш, Порш. Где Порш? За участь у шоу-конкурсі подяка надається танцювальній команді на розхват. Подяка надається Ніколь Око. Подяка у шоу-конкурсі надається Коломойцю Івану та Говдвяниці Катерині. Дудці Єлизаветі та Бобровнику Максиму. Я завелася, станови мене. Ти
нагадати, що всі учасники отримують подарунки від всеукраїнської мережі соціальних магазинів «Аврора», знижку від квест-кімнати та «Лабіринт Полтава», а також від місцевої кав'ярні. А зараз для оголошення результатів конкурсу та нагородження наших переможців на сцену я запрошую високоповажне журі та наших шановних спонсорів. Будь ласка, прошу на сцену. Шановні члени журі, вам слово. Де прості? Шановні друзі, ну сьогодні дійсно, коли постало питання, з якою програмою будемо виступати на День студента у листопад, безпосередньо необхідно було придумати новий факультет. Ніхто не сумнівався в тому, що поет безпосередньо запропонує факультет талантів. Я думаю, що сьогодні ми в цьому переконалися. І я Марину попросив, щоб вона мені дала найпростішу номінацію, в якій всього лиш один був учасник – це Народний театр «Рандеву». Бо в дійсності сьогодні дуже складно визначити всі вже, хто на сцені, хто брав участь у «Поет має талант» на рівні факультетів. Всі ви вже переможці, всі ви перемогли, всі ви достойні. І саме оце місце, університет – це там, де ви будете вдосконалювати свої таланти різнобічні. Тому ми з певністю ще один раз говоримо про те, що «Поет має талант». Ну, а найкращий народний, найкращий театральний номер – це Народний аматорський театр «Рандеву». А вдосконалювати свою театральну майстерність вони йдуть на «Віла Крокоділа», їм квиточки. Всем добрый вечер. Хочу поблагодарить всех наших участников за прекрасное настроение. Спасибо вам большое. Они все большие молодцы и заслуживают еще раз аплодисментов. Пожалуйста, поддержим наших ребят. Также хочу сказать им спасибо, что они сегодня вернули меня на мой первый курс, где я также брал участие в данном проекте. И поэтому вручаю диплом своей родной номинации, номинация «Кращі ведучі». Тож, кращими ведучими сьогодні стають Дудка Єлизавета та Бобровникова Максим. Вони отримують подарунковий сертифікат до квест-кімнати та квиточки від «Віла Крокоділа». А я забув сказати, що в Народний аматорський театр «Рандеву» ми даруємо ще ж, ми купили мишу, ви бачили. Механічну, да, яка буде також у нас тут тепер членом нашого театру. Дорогі друзі, добрий вечір. Вражений надзвичайно високим рівнем майстерності у всіх буквально жанрах. Таке враження, що я попав на звіт Інституту культури. Це приємно, особливо представлений вокальний жанр багатьма виконавцями. Всі заслуговують найвищої оцінки і запрошую всіх в хоровий колектив.
Мені попалась не моя номінація, але я оголошую її. У номінації «Кращий декламаторський номер» Ульхова Анна. Это моя ночь. Я вас вітаю. Вкотре переконався, що в поет навчаються кращі студенти. Я вас люблю. Ну, а у номінації «Кращий хореографічний номер» і сертифікат на безкоштовну гру в боулінг, квитки в кіно і квиток на концерт групи «Моторола» отримує Сербін Віталіна. Шановні друзі, ну що, вам сподобалось? Я думаю, це найголовніше, тому що ви бачили, як старались, дійсно, які старання доклали наші всі учасники. Друзі, ви просто супер. У мене немає інших слів. Якби ви тільки знали, як складно було підбивати підсумки, тому що неможливо обрати кращих. Коли ти отримуєш результати, у тебе всі так п'ятірки, п'ятірки, п'ятірки. Тому що дійсно, ви всі були на досить високому рівні. Я дійсно сама сиділа і думаю, господи, я сижу зараз в поеті чи в Поплавського. Їй-богу, зараз на сцену виходить Поплавський, такий всім дякую. Ви надзвичайно класні. Я впевнена, що талантам кожного з вас навіть в Інституті культури позаздрили. Ви всі надзвичайні молодці, браво. Ну що ж, шановні друзі, мені випала така честь оголосити переможця в номінації «Кращий вокальний номер». Отже, тут дійсно було дуже складно обрати кращого, тому що, як ви бачите, що всі наші конкурсанти в цій номінації були надзвичайно сильними, потужними та яскравими, але ми обрали людину, котра дійсно на своєму першому курсі досягла доволі непоганих висот. І я дуже сподіваюся, що в подальшому ця людина буде проявляти себе все краще та краще. Отже, переможцем в номінації «Кращий вокальний номер», який отримує квитки, сертифікати, безліч сертифікатів та подарунків, та найголовніше – сертифікат на запис пісні, стає Окуа Ніколь! Эти волнительные моменты. У меня номинация «Любимец зрителей». И приз им это подарок от нашей любимой Студрады, ну, естественно. Вот. И на расхват. Слово надається представнику піцерії «Піцца Кет». Всім привіт. Як вам? Як настроєння? Як настроєння? Ну. Вот, отлично. Хочу сказати пару слов. Я думаю, ви всі любите покушати, да? Ну, думаю, всі люблять покушати. Поэтому у мене 5 сертифікатів на бесплатну піцу. Да, я хочу подарити эти сертифікати. Ну, в зал,
Заманчиво, заманчиво. Не, не долетит. Так, первый сертификат. Я хочу дать Бобу Николь. Так, второй сертификат я хочу подарить тоже девочке, не в зал, которая тоже очень хорошо спела. Аня, Анечка, Анюта, ты не Аня, ты не Аня, ты не Аня, я не вижу Аню. А вот, я вижу Аню. Умничка. Итак, еще три штучки осталось. Я не буду тянуть интригу, там все дела. Можно еще похлопать, конечно. Я хочу дать еще два сертификата двум ведущим, которые мне очень понравились. Это Катя и Иван. Последний сертификат. Жюри тоже хочет кушать, да? Ну вот, елки-моталки. Ну, даже не знаю. Я долго думал, кому я отдам этот сертификат. Прям долго думал, целых 5 минут. И подумал, и дам, наверное, этот сертификат ведущей тоже. Девочке, которая нас сегодня в конце оглашала. Та наші друзі, на цьому наше шоу закінчується. Тож до нових зустрічей!